Доктор Полли. У Террі новий друг. Я не можу усе це донести. Не можу. Доброго ранку. Доброго ранку. Спасибі, Хелі. Будь ласка, а нащо ти несеш усі ці коробки? Прибули комп'ютерні запчастини, я несу їх у майстерню. А де Полі? Він на ранішньому патрулюванні. А ось і він. Полі, привіт. Доброго ранку. А зараз познайомтеся з моїм новим другом. Усім привіт, я Ліфті. Автовантажник. Я працював у Тотомарт по сусідству, але відсьогодні працюватиму у порту містечка Брумс. Радий з вами познайомитися. Як не терпиться приступити до роботи? Приємно познайомитися, Ліфті. Я Хелі. Я Джин. Я Ембер. Я Рой. Ласкаво просимо у містечко Брумс. Які ви всі милі. Тобі треба перенести коробки? Так. Хочеш, я тобі допоможу? Я ж усе ж таки автовантажник. Це ж простіше простого. Легко. Куди їх віднести? Ліфті, обережно. Не хвилюйся, ми все зробимо. Окей. Гаразд. Ліфті, вибач. А ти не спізнишся на співбесіду? А вже ж. Я й забув, що мені треба їхати у порт. Полі, ти зможеш провести мене туди? Добре. Я проведу Ліфті в порт і повернуся. Бувайте, до зустрічі! Бувай, Ліфті! Удачі! А він милий, правда? Так. Полі, я дуже хочу працювати в порту. Ви всі мені так подобаєтеся, і ваше містечко теж. А ти знаєш, хто працює у порту? Ну, по-перше, міс Белл. Вона головна у порту. Вона вже там біля місяця. І вона дуже хороша. А ще там є Террі. Він дуже велика вантажівка. Він справді великий? Наскільки великий? Дуже-дуже великий. Гадаєш, я сподобаюся Террі? Звісно ж, Ліфті. Зараз я тебе з ним познайомлю. Він дуже хороший друг. А хто іще там працює? Іще трійнята крани, сісі транспортне судно. А ти великий. Привіт, мене звуть Ліфті. Вітаю, я Террі. Аж не віриться, який ти великий. Усі так кажуть. Що ж, бачу, ви вже познайомилися. Террі, покажи Ліфті, як ми тут працюємо. Якщо Террі буде задоволений твоєю роботою, то ми тебе візьмемо. Чудово. Я старатимуся. Террі, я готовий. То починаємо. Сюди, за мною. Що, вже? Треба вже працювати? А він милий. Який чудовий друг. Це правда? Полі, здається, проблеми із сигналізацією. Вона весь час блимає. Справді? Я зараз попрошу Джин прийти в порт і усе перевірити. Тож я пішов на центральну площу, але я гадки не мав, куди прийшов. Вгадай, кого я зустрів? Не знаю. Це був милий Полі. Отак мені пощастило. Ого! Яка величезна будівля! То це тут я працюватиму? Так, спершу тобі треба розібрати цей вантаж. А потім розкласти його на тих полицях. Пошкоджені ящики відкладеш у бік і будь особливо обережним із коробками, на яких позначено крихи, ясно? Ясно, зрозуміло. Моя голова! Ліфті, на цьому ящику позначка крихке. Я ж просив тебе бути обережнішим із таким вантажем. Добре, Террі. Пробач. Видно, Ліфті дуже старається. Є. Готова. Джин, ти так швидко все полагодила. Дуже дякую. Без проблем. Ну, тоді я піду. А ви знаєте, як вмикати сигналізацію? Звісно. Треба внести пароль. На твоєму місці я б зараз брав по два ящики. Ні-ні, краще по три ящики. Правду кажучи,
Гадаю, ця робота не для тебе. Ні, стривай. Прошу, дай мені ще один шанс. Я можу краще, я певен. Я не можу чекати, поки ти станеш кращим. Хлопці! Джин? Що сталося? Щось не так? Та ні, усе в порядку. Гаразд. Це твій останній шанс. Мені зараз треба у місто, а коли я повернусь, вся робота має бути... Дуже тобі дякую. Це правда? Так. Схоже, Террі дуже суворий учитель. Важко, коли хтось не визнає, що він неправий. До того ж, Ліфті більше не працює у Тотомарт, бо не справлявся з роботою. То от що сталося. Нарешті зробив. У мене закінчився заряд. Це кепсько. Мені ще треба розібратися з усіма цими ящиками. Ліфті! Ліфті! Це міс Белл? Ліфті, де ти? Вона мене звільнить. Він що, вже пішов? О, ні! Ні, не треба! Готово. Сигналізацію увімкнено. Міс Белл, рятуйте! Як мені звідси вибратися? The warehouse is closed already. Склад уже зачинено. Він здався і пішов додому. Допоможіть! Ліфті! Це ти там кричиш? Так. Террі, допоможи. Слухаю. Команда рятівників. Це терміново. Террі, що сталося? Тривога, тривога! Ліфті потрапив у халепу на складі у порту. Усім рятівникам приготуватися. Так, Джин. З ліфті щось трапилось, і щось не дуже добре. Він замкнений на складі і не відповідає на мої виклики. Террі, не хвилюйся. З ліфті все буде добре. Ембер, ти можеш вимкнути сигналізацію? Спробую. Полі, готово. Добре, ходімо всередину. Так. Він внизу, але ліфті зовсім не ворушиться. Хочеш за мною? Ліфті! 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 Ліфті, вставай! Він отямився. З тобою все добре? Друзі, а чого ви всі сюди прийшли? А, я відключився на складі, ясно. Так, і Террі за тебе дуже хвилювався. Ліфті, мені дуже шкода. Я знаю, цього б не сталося, якби я не був до тебе такий суворий. Та що ти? Це сталося, бо я погано працював.
Знаєш, ти мав рацію. Тепер я розумію, мені ця робота зовсім не підходить. Це неправда. Ну, я маю на увазі, що... У тебе дуже міцні руки. Саме так. А оскільки твої руки такі сильні, ти можеш з легкістю піднімати і пересувати вантажі. Так, тому вище носа. Я вам дуже вдячний. Але ще одне. А якщо я й далі припускатимусь помилок? Не хвилюйся, невдовзі ти навчишся. У нас є час. Знаєш, і я колись припускався помилок. І, по правді кажучи, коли починав, у мене виходило значно гірше, ніж у тебе зараз. Правда? Правда, Террі теж помилявся. Пам'ятаю, якось Террі викинув весь вантаж у море, і нам довелось витягати його звідти. А одного разу він доставив не той ящик, і Сісі довелось відвозити його назад. Що? Як Террі міг так вчинити? А що він ще робив не так? А одного разу Террі не знав, що його кузов відкритий. Та годі припиніть. Ви щось надто розпустили язики. Давайте більше не будемо про це. Чому? Я хочу почути ще щось. А без цього ніяк.